вы уже, наверное, знаете, на прошлой неделе скончалась, пожалуй, самая обсуждаемая аристократка Европы, 88-летняя герцогиня Альба. Но мало кто знает, что в первый раз она вышла замуж уже в достаточно преклонном возрасте. О ее последнем замужестве я вообще молчу. А ты знаешь, да, к примеру, какой пункт в брачном контракте подписал ее последний муж? Я догадываюсь, но думаю, нам лучше посмотреть следующий сюжет, из которого мы узнаем самые увлекательные и малоизвестные факты из ее биографии. Найтитуловані шоу-особа світу, найбагатша жінка Іспанії, скандальна герцогиня Альба. У 85 вона стала нареченою молодшого на 25 років красунчика. У 86 – зіркою світських хронік, щеголяючи у бікіні громадським пляжем. А у 88 пішла з життя. Близько тижня тому ця подія стала новиною номер один в усіх ЗМІ планети. Журналісти усього світу дивувалися. Герцогиня, чиї статки сягали близько 3 мільярдів доларів, своїм заповітом залишила власного чоловіка без копійки. Не пропустіть! Найдивовижніші факти про жінку, котрій мусила вклонятися сама королева, котру мріяв зробити своєю музою Пікассо, та котра ділила пластичного хірурга із Майклом Джексоном. Альба Марія Дель Росаріо Каетана Альфонсо Вікторія Євгенія Франциска Фіцджеймс Стюарт і Сільва. Це скорочений варіант імені відомого усьому світу герцогині Альба. Жінка потрапила до книги рекордів Гіннеса як найтитулованіша особа планети. Загалом вона володіє майже 50 титулами. 7 із них – герцогині, 23 маркізи і 19 графині. Завдяки найблакитнішій крові у світі герцогиня Альба стала чи не єдиною людиною, котра мала право не вставати перед королевою Великобританії, не кланятися папі Римському і в'їздити на коні у Севільський собор. Іспанці обожнювали герцогиню не менше, ніж британці принцесу Діану. Вона була громадським діячем, займалася благодійністю і, як справжня світська левиця, не пропускала найгучніших вечірок. А голівудські зірки вважали за честь зробити фото із найвідомішою аристократкою. Ми приятелювали. Вона надзвичайно харизматична жінка. Я був у захваті від неї. До слова, герцогиня Альба стала єдиною жінкою в Іспанії, котрій при житті поставили пам'ятник. А от тому, як герцогиня Альба вміла епатувати та шокувати публіку, могли б позаздрити навіть Мадонна та Леді Гага. Тож вона неминуче ставала завсідницею світських хронік. Найбільше журналістів цікавило, звичайно ж, особисте життя титулованої особи. У 22 вона одружилася і народила 6 дітей. Овдовівши, знову вийшла заміж і знову овдовіла у 75. А от у 85 вирішила, що годі дівувати, і відповіла згодою на освідчення молодшого на 24 роки держслужбовця Альфонсо Дієса. Ой, який же був скандал! Родичі герцогині вирішили, що ім'я нареченого відповідає його намірам. Щирість своїх почуттів Альфонсо вирішив довести, підписавши шлюбний контракт та засвідчивши, що не претендує на мільярди коханої. Гроші для мене небагато означають. Для мене важливіша пристрасть до життя. Це герцогиня довела на власному весіллі. 85-річна наречена так гоцала, що їм чимало 20-річних позаздрили. До слова, пресою ширилися чутки, що перед тим, як піти під вінець, Альба зробила надскладну операцію на мозку, аби попередити старече слабоумство. Хоча не виключено, що подібні розмови лише домисли заздрізників. Тим часом, ігноруючи здивовані погляди оточуючих, герцогиня обожнювала прогулюватися, гордо тримаючи молодого чоловіка під руку. І часто робила це у властивій їй ексцентричній манері. Наприклад, пляжем, у бікіні та прозорій накидці, або й зовсім без неї. А чого я маю соромитися? Я щаслива. А варто було представникам жовтої преси поставити нетактовне запитання щодо її віку, самовдоволено відповідала. Я планую жити далі. Тільки так я можу насолоджуватися виразом облич людей, котрим я кажу, що прийду на їхні похорони. Щосили жінка намагалася утримати і зовнішню молодість. Очевидно, що її обличчя не раз опинялося під скальпелем пластичного хірурга. Як припускали журналісти, герцогиня Альба робила не менше 10 операцій, перша з яких припала на 80-ті роки. А виконав її нібито той самий спеціаліст, котрий у той же час перекроїв зовнішність Майкла Джексона. І хоч очевидно, що операції, які робила герцогиня, не можна назвати вдалими, вона з приводу своєї зовнішності ніколи не переймалася.
а от її знаменитий земляк Пабло Пікассо вважав Альбу справжньою красунею. Свого часу художник навіть пропонував жінці позувати для його картини. Хотів зобразити її в одязі і без нього. Та отримав відмову. Як потім з'ясувалося, проти такої співпраці виступив перший чоловік герцогині. Та навіть попри те, що Альба не стала музою геніального художника, а її портрет не прикрашає стіни одного із найвідоміших художніх музеїв світу, в історію вона точно увійшла. Іспанці сприйняли звістку про те, що їхня улюблениця покинула світ, перенісши пневмонію як справжню національну трагедію. У скорботі і діти, та чоловік герцогині. От тільки нащадки незабаром ділитимуть 3-мільярдний спадок матері, а коханий вдовольнятиметься лише спогадами про щасливий шлюб.